Ситуація на польсько-українському кордоні залишається напруженою. Поляки із 9 лютого блокують пункт пропуску Ягодин, із 12 лютого Устилуг заблоковані і пункти Угринів, Права Руська, Шигині та Краківець. Втім, згідно із законодавством, термін доставки вантажів усього 10 діб, тому нині майже у кожного перевізника термін доставки вантажу протермінований. Тож митники нагадують алгоритм дій для перевізників. У нас на офіційній сторінці Волинської митниці і на офіційній сторінці Державної митної служби України є роз'яснення, що робити у таких випадках, аби замінити, можливо, якщо вже є потреба тягача, водія, або продовжити термін доставки для тих перевізників, які потрапили в цю надзвичайну ситуацію. Є відповідний алгоритм дій, який дозволяє, якщо ви правильно зробите усі формальності, не платити штраф за перевищення терміну доставки. Оскільки така можливість передбачена в Митному кодексі, зрозуміло, що ми самі зацікавлені, розуміючи ситуацію, не застосовувати їх до перевізників.